Юля Сич хотіла стати вегетаріанкою ще у дитинстві. Каже, завжди було шкода тварин. Зробила свій вибір, коли вступила до університету і переїхала від батьків. Відтак не їсть м'яса вже більше 5 років. Пробувала перейти на веганство, відмовитись і від молочних продуктів та яєць. Але для цього, на думку Юлі, потрібен системний підхід у плануванні свого раціону. В моєму житті їжа не відіграє таку роль. Це як для мене таке паливо, яке мене підтримує. Я не хочу витрачати багато часу на те, щоб його приготувати. Тому, в принципі, я прийняла для себе таке рішення, що поки я вегетаріанка, не веганка. Чи треба закликати інших людей відмовитися від м'яса – питання неоднозначне, каже Юля. Адже комусь вегетаріанська дієта може не підійти за станом здоров'я чи за інших причин. Люди можуть робити інші кроки у напрямку гуманності. Наприклад, вони можуть дуже легко відмовитися від шкіряних виробів і хутра, тому що це також індустрії, які вбивають тварин. Вони можуть просто почати менше їсти м'яса. Вони можуть просто навіть перестати, їздити з друзями на шашлики, тому що це м'ясо, яке люди їдять не заради того, щоб насититися, а заради того, щоб розважитися. Дівчина розповідає, у Дніпрі чимало вегетаріанців та веганів, але власники багатьох закладів харчування цей факт чомусь ігнорують. Ще досі є просто безліч якихось кафешок, коли ми, наприклад, куди приходимо з друзями, і я там не можу собі нічого вибрати, окрім чаю, тому що там усе м'ясне. Треба просто пам'ятати про те, що є й інші люди, їм може не підходити це меню, наприклад, яке ви складаєте. За нашими підрахунками, у Дніпрі усього 3 заклади з повністю веганським або вегетаріанським меню. Адміністраторка одного веганського кафе розповідає, відкрилися минулого року, пропонують здорову їжу на заміну фастфуду. Кожного дня свіжі овочі та фрукти. Спочатку меню складалося з 2 позицій, тепер є і сніданки, і бізнес-ланчі. Додавати нові страви у список допомагають самі клієнти. Люди узнають, приходять самі. То есть рекомендуют знакомым. И персонал тоже, я заметила, изменился тоже. У нас часть людей, тоже, которые мясо тоже употребляли, они перестали. Борис та Олексій – вегетаріанець 5 років. Хлопець виріс у селі. Як вбивають тварин, бачив, але сам ніколи не брав участі. Отказ от мяса я захотел сам по себе. Вот у меня мелькнула такая мысль, я решил, я попробую. Почему бы нет? Жалко животных, потому что их выращивают для того, чтобы убивать, а я животных люблю, поэтому я не хочу, чтобы они из-за этого страдали. А що з приводу вегетаріанства або веганства думають лікарі? Гастроентерологиня Ярослава Васьковська переконана, перехід на рослинну дієту має бути повністю усвідомленим і поступовим. Повністю переходити зразу ж на рослинні продукти досить небезпечно, оскільки зазвичай людина не розуміє ще, що потрібно, що треба замінити, що треба компенсувати. Лікарка зазначає, рослинні продукти не містять вітаміну В12, що є важливим для нервової системи. Вегани і вегетаріанці мають враховувати це при формуванні свого раціону. Тваринні білки і жири, яких не вистачає, треба замінити рослинними білками і жирами, хоча б якось компенсувати цю нестачу. Це досить важко, особливо на початкових етапах. Тому досить часто вегетаріанці звертаються до біологічно активних добавок, білкових, до вітамінних комплексів для того, щоб більш-менш збалансувати своє харчування. 1 жовтня світ відзначає День вегетаріанства. З того моменту починається так званий місяць вегетаріанської свідомості, коли люди привертають увагу до етичних, екологічних аспектів дієти, а також тих, що стосуються здоров'я. А 1 листопада святкують Міжнародний день веганства. Люди, які лише збираються відмовитись від м'яса або всіх продуктів тваринного виробництва, можуть переглянути українську версію сайту Vegan Health. На платформі перекладені статті американських дієтологів про поживні речовини, на які слід звернути увагу, рекомендації щодо збалансованого вегетаріанського або веганського раціону, а також список науково-популярної літератури по темі. Георгій Марков, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.